молила, щоб в лиху годину мав мужність не піддатись ворогам. Відчуття надійного тилу – це як фундамент під будинком. Лис постійно чинив різні неприємності, але завжди виходив сухим з води. Відкрив очі ясний сміливець і навкруги битва Конотопська. Ця людська риса завжди сподівалася, що люди схаменуться. Нарешті ватажок наблизився до останньої птахи з пташеня. Та напруга не спадала ще з березня, відколи її старший онук пішов на війну. Твої колони небо підпирають. Ти знайди, знайди всю радість у дрібниця. Ти знайди, знайди у цих дрібницях світ.